Центральній залі Хмельницької обласної філармонії разом із камерним оркестром грає тріо бандуристок. Вони – учні Хмельницької дитячої музичної школи номер 3 – Юлія Длугаш, Вікторія Скакун і Ельвіра Правденюк. Дівчата виконують концертну п'єсу Олексія Дегтяра. У нас було доволі багато концертів, але в філармонії, от так, от, щоб з оркестром, ми виступаємо вперше. Ми вже багато раз репетирували самі, і з оркестром було дуже цікаво перший раз спробувати. Це великий для нас досвід, якби проведений. Дуже було цікаво. Про роботу своїх учнів їх вчителька Леся Король каже, це перша публічна прем'єра. Це і зріст, досвід, так би мовити, накопичувальний, тому що це не є вперше, але водночас це надзвичайно цікаво. Діти захоплюються, діти відчувають тембр, вони зростають і відчувають тембр інших інструментів, а це надзвичайно важливо для професійного зростання музиканта. А це дует 6 класу Хмельницької дитячої музичної школи номер 2 Марія Найде та Даніела Дячок. В 4 роки на фортепіано вони зіграли «Подорож в небеса» Володимира Сапожнікова. Я граю свою партію, Дана грає свою, але все розвучить дуже гарно і разом. Складно, ми дуже довго готувалися, але надіємося, що все вийшло. Ми займаємося 6 років і ми їздили на багато конкурсів, наша в дитячій філармонії, то ми перший раз виступили, у нас дебют. На закритті 4-го концертного сезону 17 солістів Хмельницької обласної дитячої філармонії представили 14 номерів. Я вважаю, що це важливо, тому що це дуже важливий досвід для самих дітей. Знаєте, і коли ми приходимо сюди, слухаємо, ми також сприймаємо їх вже зовсім на іншому рівні. Да? Тому що в школах ми сприймаємо їх як простих учнів. Тут вони вже виступають як досвідчені вже виконавці. І для слухачів, дітей, які маленькі приходять сюди, це також дуже великий приклад, що варто займатися музикою, варто займатися серйозно і потрібно над собою працювати і чогось досягати. Це нове відчуття, нове сприйняття, коли ти сам в класі займаєшся грою, а тут на великій сцені і з повноцінним професійним оркестром це треба дуже вдало себе відчувати як зрілого музиканта, то що в юному ще цього немає віці, але вони вже десь до цього зростають і вже можуть себе проявити як справжні таланти. І оце вони поборюють ті труднощі і показують певні результати. Це їм дає на майбутнє себе виховати, показати ще більш професійно вже в майбутньому дорослому віці. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Першому.